Одна людина загинула, ще 5 поранені. Такі наслідки чергової атаки росіян на Одесу у вівторок. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, окупанти випустили 7 крилатих ракет, зокрема із окупованого Криму. Поцілили по торговельно-розважальному центру та кількох складських приміщеннях. Серед ночі рятувальники приборкали, а згодом і ліквідували пожежу на площах більше 2000 квадратних метрів. Міський голова назвав ракетний удар привітанням з 9 травня і додав, що жертв могло бути значно більше, якби не запроваджена подовжена комендантська година. Людей спасло и нас всех спасло введенный комендантский час, хотя многие люди спрашивают, зачем лишние меры предосторожности. Мы лишний раз убедились в том, что они были не лишние. И многие говорили о том, что да нет, 9 мая атаковать город-герой не посмеют. Посмеют, еще как посмеют. Еще как посмели. Еще как посмели нанести подлый удар по Одессе, по городу-герою 9 мая. Є висока ймовірність ракетних ударів по всій території України, наголошують в оперативному командуванні «Південь». Там додали, що на 6 кораблях та 2 підводних човнах рашистів, які є у Чорному морі, може бути більше 150 крилатих ракет. В українському війську помітили, що росіяни почали заощаджувати сучасні ракети типу «Калібр» та «Іскандер». Пуск застарілих ракет радянського виробництва перетворився на таке безглузде і водночас підступне влучання в цивільні об'єкти, вбивство мирного населення, психологічний тиск, пов'язаний із триманням під постійною загрозою. Однак обмеження подовженої комендантської години дозволили уникнути скупчення людей і більших втрат. Маріуполь залишається серед найгарячіших точок фронту, а на Азовсталі досі перебувають близько сотні цивільних. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його оцінками, у самому Маріуполі наразі перебуває до 100 тисяч мешканців, і не всі вони бажають виїжджати. Аби мати змогу врятувати якнайбільше людей, оглянувши сховища в місті, має запанувати режим тиші, додає мер Маріуполя Вадим Бойченко. Ви бачили, що зробили ці ворожі російські війська, коли вже була біла ракета, була відповідно залпом вверх, і було все очевидно, що розпочинається режим тиші. Але, на жаль, ці ворожі війська, ці покидьки вбили наших 3 героїчних хлопців, 6 було поранено, і це відбувалося тоді, коли розпочалася ця місія. Тобто наші герої не тільки захищають, вони ще рятують життя і ціною свого життя. І сьогодні треба розуміти, що тільки коли буде стійкий режим тиші, ми зможемо, і наші хоробрі герої, дати відповідь на це питання. Є цивільні або їх нема. Росіяни, ймовірно, готують диверсії на хімічних об'єктах. Мета, як завжди, звинуватити у всьому українське військо. Про це заявили у Генеральному штабі. Там повідомили, що основні зусилля ворог зосередив на Слобожанському, Донецькому напрямках та в районі Азовсталі в Маріуполі. На тих же ділянках фронту активна російська авіація. Водночас на Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 1,5 десятки ворожих атак. Спалили при цьому зенітний ракетний комплекс, 9 російських танків, 25 панцерників, а також по 3 артсистеми, інженерні машини та автівки. На Ізюмському напрямку противник здійснював поповнення боєприпасів, пального та матеріально-технічних засобів. Противник продовжує підготовку до наступальних дій в напрямках населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. Тривають бої за населені пункти Воєводівка, Тошківка та Нижнє Сєвєродонецького району Луганської області, а також Кам'янка Ясиноватського району Донецької області. Коригував вогонь окупантів, а тепер постане перед законом. Спецпризначенці СБУ встановили та затримали чоловіка, який передавав ворогу дані про Миколаївський бронетанковий завод, куди згодом поцілили росіяни. Ще одного колаборанта вдалося виманити з окупованої нині території Херсонщини.
Він надавав загарбникам інформацію про функціонування військових і правоохоронних структур, щоб встановити контроль над окупованими територіями. Зрадником виявився колишній керівник одного із найбільших комунальних підприємств регіону. Він намагався взяти під контроль прибуткові місцеві компанії та залякував підприємців, змушуючи їх платити данину окупантам. Також Служба безпеки України оголосила про підозру у державній зраді начальнику зміни металургійного комбінату «Азовсталь», який здав окупантам схему підземних тунелів фортеці. Місцевий мешканець мав проросійські погляди і чекав загарбників. Він і надав рашистам інформацію про підземні сховища, які полк Азов використовує у якості укріплень і місць дислокації при обороні Маріуполя. Вражена безглуздими руйнуваннями, спричиненими російською агресією та вражена стійкістю українського народу. Генеральний секретар Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич відвідала Ірпінь та Бородянку. Саме вона у квітні закликала розслідувати звірства російських військових у Бучі. Зараз приїхала, аби побачити наслідки цих злочинів. Генеральний секретар Ради Європи зустрілася з президентом Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, членами української делегації у парламентської асамблеї Ради Європи та з представниками військового та громадянського суспільства. Завітала вона й до Меджлісу, де зустрілась з керівниками представницького органу кримсько-татарського народу. Я приїхала, по-перше, щоб висловити підтримку та солідарність з українським народом у боротьбі з цією жахливою навалою та з'ясувати, чим я та наша організація може допомогти Україні. Генеральна секретарка Ради Європи не вперше в Україні та добре знає про те, що коїться в окупованому Криму. Я вже була на Кримській платформі, відвідувала адмінкордон на Херсонщині, знаю про ситуацію з правами людини в окупованому Криму. Я приїхала запевнити, що ми підтримуємо суверенітет та територіальну цілісність України. Рада Європи кожен рік готує доповідь про ситуацію з правами людини в окупованому Криму. Масштабне вторгнення Росії в Україну додало нових утисків. Працівникам бюджетних організацій, вчителям, керівникам підприємств та організацій наказують щодня на своїх сторінках у Фейсбук писати слова підтримки на адресу Путіна та розпочатої ним війни та щось проти України. За цим слідкує ФСБ. Якщо ти не виконуєш цей наказ, починаються проблеми. Друга основна проблема – юнаків від 18 до 25 років не випускають із Криму, бо планують їх використовувати у війні проти України. Перейти адміністративний кордон між Кримом та континентальною Україною зараз зовсім неможливо, бо йде війна. Проблематичний також виїзд через територію Росії. Як уже я казав, там не можуть виїхати юнаки від 18 до 25 років. Окрім цього, має бути російський паспорт. Якщо ти громадянин України і маєш лише український паспорт, то ти зовсім не можеш виїхати з Криму. Цього року у доповіді має бути інформація про злочин Росії в тимчасово окупованих Херсонської та Запорізької областях. З Херсонської області вивозять усе продовольство, пшеницю, овес у Крим та регіони Росії. У результаті ця область залишиться голодною, а після цього із Криму, як жест людяності, волонтери везуть гуманітарку. Але це робиться для агітації за Росію. Были приведены конкретные примеры того, что там происходит, насильственное похищение людей, незаконное задержание, пытки, истязания. И под каждым нашим утверждением есть фамилии людей. Это только тех, которых мы знаем, а многих мы просто еще пока не знаем. На зустрічі говорили про роль Ради Європи у наданні гарантій безпеки територіальної цілісності України, включно із звільненим Кримом. У Меджлісі вважають, що вже потрібно готуватися до деокупації півострова, і перше, що треба буде зробити, це виселити тих, хто незаконно оселився в Криму. Все те люди, а их уже около миллиона, которые поселились в Крыму, и очень часто с специальным намерением правительства России изменить демографическую, этническую ситуацию в оккупированном Крыму. Все эти люди должны выехать. Мы не можем дальше, уже после восстановления суверенитета Украины над Крымом, дальше зависеть от тех людей, которые случайно появились или в результате несправедливости незаконно поселились в Крыму. И мы говорим о том, что эти люди должны обязательно
выехать в те страны, ну, в ту страну, Россию, откуда они приехали. Йшла мова і про мовлення першого кримсько-татарського телеканалу. АТР має бути підтриманий для того, щоб мешканці Криму мали доступ до правдивої інформації. Ленур Ислямов и другие члены Меджлиса подняли вопрос о том, что вот поддержка этого канала является крайне необходимым для того, чтобы люди в Крыму, и не только крымские татары, но и крымские татары, и украинцы, и люди других национальностей, в условиях, когда государство им не может больше ничем другим помочь, хотя бы создавало бы им условия для получения объективной, честной информации, чтобы этим люди могли бы, ну, скажем так, определять свою позицию. Всі ці питання мають увійти у нову щорічну доповідь Ради Європи про ситуацію з правами людини в окупованому Криму. Ми підтримуємо зв'язок з Кримом телефоном. У наших співвітчизників основне питання – коли завершиться війна та Крим повернеться до України. Якщо цього не станеться, там немає перспектив для корінного народу. За підсумками поїздки, генеральний секретар Ради Європи Марія Пенчинович-Бурич заявила, що погодила пакет негайних заходів щодо усунення прямих наслідків російської агресії. Мова йде про консультування Генеральної прокуратури у розслідуванні грубих порушень прав людини та співпраці з Міжнародним кримінальним судом. Нова спроба виправдати ганьбу на полі бою. Російські пропагандисти дістали вказівки говорити про російсько-українську війну як нібито битву проти усього Євросоюзу та НАТО. На думку московських керманичів, це має применшити ганьбу та підготувати суспільство до поразки. Про це довідалися українські розвідники. Промивати мізки росіян по-новому доводиться через катастрофічні втрати у живій силі та техніці, попри чисельну перевагу окупантів. На думку кремлівських політтехнологів, це применшить ганьбу від програшу більш могутньому противнику. За інформацією воєнної розвідки України, керівники кремлівських телеканалів, інтернет-ЗМІ та ботів пропутінської армії вже отримують вказівки перейти до нової інформаційної політики. Пропагандисти країни-окупанта тепер промиватимуть мізки росіянам ідеями про необхідність об'єднання заради власного виживання та сліпої довіри до політики кремлівського диктатора. Мета України – звільнення окупованого Криму і Донбасу та відновлення кордонів 1991 року. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю британському часопису Financial Times розповів, що Україна скоригувала свої цілі у війні. За його словами, картина перемоги – це концепція, що розвивається. У перші місяці війни перемогою вважали відведення російських військ до позиції 24 лютого і відшкодування збитків. Тепер же підсилення на фронті та перемога у битві за Донбас стануть вирішальними, і перемогою стане звільнення решти окупованих територій. Дмитро Кулеба наголосив британським журналістам, що в разі отримання ще більшої допомоги з Заходу Україна відкине росіян з Херсонщини, розгромить Чорноморський флот та відновить сполучення українських портів. Глава МЗС упевнений, що союзники України підтримують її до кінця, включно з вигнанням Росії з Донбасу та Криму. За словами Кулеби, коли 3 місяці тому демократія була в занепаді, а авторитарні режими йшли в наступ, опір України повернув єдність США та Євросоюзу. Тепер вони відчувають, що наша перемога буде і їхньою перемогою, підкреслив Кулеба.